Найбільшу зарі контрабанду бурштину виявили на польсько-українському кордоні. Про це повідомляє прикордонна служба. Понад 100 кілограмів сонячного каменю на майже 50 тисяч євро. Ділки переправили на польський берег річки Західний Буг. Там їх і схопили. Крім того, контрабандисти намагалися провести до країн ЄС 4 тисячі пачок цигарок на 13 тисяч євро. Порушників передали українським прикордонникам.